Слава Україні! Кажуть, що на російське пропагандистське телебачення ще не завезли методичок, як пояснювати ганебну втечу москалів з Херсона, то підказую. Ну, по-перше, можу сказати найголовніше, що російські війська звільнили Херсон від фашистів. Ну, по-перше, гарно і дійсно, насправді, перша в їхньому житті не брехня, а правда. Так що, отак, методичку я вам підказав. Тікайте далі, звільняйте наші землі від себе, від фашистів. Все буде Україна. Слава нації!